Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд Є. І сьогодні хочу з вами поговорити про мобільний 4G роутер від компанії TP-Link, а саме про модель M7200. В першу чергу, на що я зверну увагу, це, звичайно, на компактний розмір цього роутера. Реально, погодьтесь, мати з собою захищену Wi-Fi мережу, наприклад, на відпочинку чи у відрядженні, є доволі таки хорошим плюсом. А враховуючи доволі таки ємнісний акумулятор, цей роутер забезпечить вам мобільну мережу до 8 годин. Привабливо? Я думаю, що так. Давайте подивимось, на що він реально спроможний, тести швидкості, потужність цього роутера та, звичайно, налаштування, які він нам пропонує. Все це ви дізнаєтесь сьогодні у цьому огляді, тому не перемикайтесь і обов'язково додивляйтеся огляд до кінця. Поставляється роутер в невеликій фірмовій коробці, і крім нього ще присутній кабель мікро USB для зарядки, змінна батарея, шаблон для сім-карти та інструкція. Перше, що привертає увагу в роутері, це, звичайно, компактний розмір, який з легкістю поміщається в руці. Корпус роутера виготовлений з пластику, частина роутера покрита ребристим покриттям, інша частина глянцем. На передній частині роутера розташувався логотип виробника, три світлодіоди активності та кнопка увімкнення внизу справа. На верхній грані розмістився порт мікро USB, а також є отвір під нігодь для зняття задньої кришки. Так вона тут знімна. Під нею розташована батарея, а також назва Wi-Fi мережі та пароль від неї. Згодом її можна буде змінити в налаштуванні. Для того, щоб вставити сім-карту, потрібно дістати батарею. Під нею знаходиться сім-слот для стандартної сім-карти. А також поруч присутня наліпка з короткими характеристиками роутера. Наш роутер може працювати як з 3G мережами, так і 4G мережами в усіх доступних частотах. Портативний роутер прекрасно працює з великим числом Wi-Fi гаджетів. M7200 може без проблем забезпечувати одночасне підключення до мережі 4G та 3G до 10 бездротових пристроїв, таких як планшети, ноутбуки і смартфони. Завдяки вбудованому акумулятору на 2000 мАч наш роутер може забезпечувати Wi-Fi підключення до 8 годин, що робить його хорошим мобільним рішенням для відпусток чи відряджень. Налаштувати роутер можна двома способами. Перший – звичайний, через веб-інтерфейс. Зайти за стандартним IP-адресом, залогінитись, пройти швидкі налаштування та приступити до використання роутера. Звичайно, там присутні і детальніші налаштування, де ви можете переглянути налаштування мережі, є можливість читати SMS, які отримали на номер, який присутній в модемі. Також можна і відправляти SMS-повідомлення. Далі у нас присутні Wi-Fi налаштування, де можна змінити назву мережі, а також пароль. Присутня підтримка Net Forwarding, DHCP сервер, моніторинг використаного трафіку, можна налаштувати різного роду обмеження. Також присутнє енергозбереження, є три режими, ну і звичайно, це оновлення програмного забезпечення, вимкнення або перевантаження роутера. Також присутній інший метод, який в деяких випадках може бути зручнішим. Роутер підтримує фірмове програмне забезпечення TP-MiFi. Завантажити його можна як на Android, так і iOS. Після завантаження вам потрібно вибрати модель вашого роутера. Вам відразу висвітлиться коротка інструкція першого запуску роутера. Далі вам потрібно ввести пароль на вхід в налаштування, після чого додаток та роутер будуть з'єднані. Тут ви зможете одразу побачити, скільки вже мобільного трафіку було використано, швидкість в даний час. Також точно дізнатись заряд батареї, кількість користувачів, які підключені, та кількість SMS, які ви отримали. Також тут присутні і меню SD-карти, але наш роутер її не підтримує. Тут присутні ще детальні налаштування, вони дуже схожі до тих, які були присутні в веб-версії, тому не буду повторюватись. В цілому, цей роутер реально крута мобільна річ, яку ви можете легко взяти з собою на відпочинок і роздати свою Wi-Fi мережу, наприклад, на велику компанію, і ви можете переглядати фільми чи грати в ігри. Одним словом, дійсно зручна мобільна річ. Звичайно, можна брати з собою і в робочих поїздках, відрядженнях і тому подібне. Тому що все ж таки цей компактний роутер взагалі практично непомітний, враховуючи його розміри. Якщо вам сподобався цей огляд, обов'язково зараз тисніть лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд і не забувайте тиснути на дзвоник. Ну і звичайно, свої думки про ось такі мобільні роутери обов'язково пишіть в коментарях під цим оглядом. Мені цікаво поспілкуватись на цю тему і які саме ваші думки на рахунок ось таких компактних 4G роутерів. На сьогодні це все.